Как когтями, вот так, ну, драла вот отсюда. Ну, если он дерево разрубало как топором, вот это шифер летал все. И потом оно вот так заудило буквально где-то, ну, в течение 8 минут унесло все. Людмила Анатолівна показує гостям своє подвір'я. Згадує ту страшну п'ятницю, говорить, дивом вціліла. Повітряний стовп за мить зняв дах з її будинку, одірвав плитку з фундаменту, побив вікна і поніс на сусіднє подвір'я бетонний паркан. В чем есть необходимость? Вот забор материалы, мы так поняли, уже в первую очередь. Материал есть. Надо закрыть забор, бо собака людей полез. И крыша, нема работников, никого. Сын и я одна. Уламки й сміття господарі повиносили самотужки, а ось дах перекрити жінці із сином не сила. Хоча шифер, рубероїд, дерево і цвяхи до потрощеного двору принесли вже наступного дня після стихійного лиха. З закупівлею допоміг зелений центр «Мединвест» та комбінати групи. Через штаб роздавали усім, кого торкнувся смерч. Ми тоді подумаємо. Да, хорошо. Уточним, какие именно надо сделать работы. Может, поможем тогда людьми для того, чтобы вам уже справиться с этой бедой. Уже сьогодні зранку бригада робітників центрального комбінату була на вулиці Чорноморській. Сьогодні утром їздила на роботу написати заявлення за свій счет. Поки приїхала домой, вже прийшли ребята, бригада вже працюють. Спросила, що за ребята, що працюють. Сказали, що прислав директор із заводу з Цигока. Збитки, що їх принесла негода господарям понівечених будинків, годі й рахувати. Лише за перекриття дахів люди мали б викласти до 10 тисяч гривень. І стільки ж за роботу. Тому безкоштовний матеріал і допомога будівельників для них дуже вагомі. Що така стихія? Равнодушних, по-моєму, в нашому місті взагалі нікого не залишилося. На подолання наслідків стихії група «Мединвест» виділила 2 мільйони гривень. За потреби надаватиме техніку і допомагатиме людьми. В біді не залишать нікого, пообіцяв Дмитро Шевчик. Марина Куті, Євгенія Ністрат. Цей день.